Це дерево відоме всім. Правда, ми його всі бачимо, всі зустрічаємо, всі знаємо, впізнаємо. Але є цілий ряд деталей, цілий ряд подробиць, які для багатьох залишаються невідомими. Насамперед, хочеться розповісти про те, що у нас на території нашої області знаходиться тільки не оця одна береза, а декілька її видів. Наприклад, в наших болотах зустрічається береза пухка, яка зазвичай не виростає до великих розмірів, тому що умови для життя в неї не дуже сприятливі. А ще на Слов'ячансько-Овруцькому кряжі ми можемо зустрічати березу чорну, яка є достатньо рідкісним видом для нашої місцевості. Але набагато більше нас цікавить, звичайно, практичне використання берези. Ну, ми не будемо говорити про березові дрова, ми не будемо говорити про меблі, зроблені з берези, ми будемо говорити про властивості тих речовин, які з неї можна здобути. Всім відомий березовий сік. Правда, інколи люди ставляться до беріз дуже споживацько, дуже по-варварськи, намагаючись забрати від неї все, не дотримуючи правил збору березового соку. Звичайно, березовий сік – це смачна річ у свіжому вигляді, з нього виходить дуже смачний квас. Ну і, звичайно, це дуже цінна річ як лікувально-профілактичний засіб, особливо при ниркових хворобах. Як лікувальну сировину з берези можна використовувати практично все. Листочки, бруньки, кору, деревину. А саме цікаве, що з берези навіть можна використовувати витяжку. Ця витяжка із берези відома, мабуть, дуже багатьом. Нам запах її не подобається. Адже коли ми з вами зустрічаємося із так званими мліками, які називаються ланімент Вишневського, або мазь Вишневського, то ми не здогадуємося, що до складу входить інколи речовини, які є і в березі. Взагалі це класична річ. Брати речовина, яка є в сфагнумі, і брати речовину, яка є в березі. З берези береться дьоготь, із сфагнума береться карболова кислота. Поєднання березового дьогтю з карболовою кислотою стало дуже популярними ліками. Можна тільки здогадатися, як людина дійшла до такого висновку, що можна використовувати березовий дьоготь для лікування ран. Але, мабуть, це трапилося випадково. Адже в давні часи, коли ще про продукти переробки нафти нічого не знали, дьоготь в сільському господарстві і в тому першому транспорті, який існував тривалий час, був основним мастилом, яким змащували колеса. Тобто жоден чумак не вирушав у Крим за сіллю, не маючи з собою запасів дьогтю. І десь, мабуть, випадково, помазавши рану дьогтем, він побачив її ранозаживляючі властивості, які спричинили до виникнення достатньо популярних ліків. Звичайно, їх використовують в різних формах. Їх використовують в формах свічок, мазей, натирань і так далі, і тому подібне. Іншими словами, нам береза дає величезний спектр самих різних лікарських засобів. Ну і, звичайно, береза давньо відома історикам, тому що на території, особливо північної частини Київської Русі, на білій березовій корі, на бересті, робили перші записи, які потім переписувалися, і оці берестяні письмена, літописи доходили навіть до наших часів. Береза дуже подобається людям. Не за те, що березовий ліс має такий милий для ока вигляд. І навіть не за те, що ми можемо спостерігати, яка береза красива, яка вона струнка, яка вона антропоморфна. Справа в тому, що в давні часи, коли велося підсічне землеробство, то береза з'являлася там, де людина покидала свої старі поля і починала вирубувати, викорчовувати ліс для нових полів. Тому береза завжди росла на околицях населених пунктів в давні часи, в часи дохристиянської Русі.